Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Перш за все, я хочу відзначити наших захисників неба. Під час ракетного удару вранці вдалося збити значну частину російських ракет. Втім, не всі. Були влучання у Харкові, також у Дніпропетровській області. Усім постраждалим надано необхідну допомогу. Загинула одна людина. Мої співчуття рідним та близьким. Максимально активно працюємо з партнерами заради посилення української ППО. Продовжуємо цю роботу і зараз майже кожен тиждень дає Україні нові домовленості, нові можливості. Цей російський режим повторює зло, яке вже наробив, але намагається щоразу зробити удар більш болісним. Ми це усвідомлюємо, і я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну від шахедів, хто відбиває російські ракетні удари. Дякую нашій розвідці та кожному з партнерів, хто вже ухвалив рішення про підтримку українського повітряного щита. І хто робить санкції проти держави-терориста саме такими, які здатні її обмежувати. І хай в Росії не сумніваються усі, від терористів до пропагандистів терору, вони усі відповідатимуть і за кожен удар. Провів засідання ставки. Як і завжди, головком командувачі за напрямками доповідали щодо оперативної ситуації Куп'янськ, Лиман, всі донецькі напрямки, південь. Я дякую всім солдатам і командирам за стійкість і відвагу. Завдання нашої держави і зараз зимою, як би це не було складно, проявляти силу і не давати ворогу перехопити ініціативу, не давати їм укріпитися. Я дякую всім, чиї дії забезпечують саме це для України. Нашу можливість робити свої кроки. Хочу сьогодні особливо відзначити воїнів, які проявили себе найбільше зараз в боях і взимку, і цієї осені. 95-та окрема десантно-штурмова бригада, солдат Андрій Мінасов. Дякую, солдати, за результативність. 14-та окрема механізована бригада, солдат Іван Ковальчук та старший солдат Віталій Любчик. Я дякую вам, хлопці, за влучність. 68-ма окрема єгерська бригада, молодший сержант Роман Петляр, дякую. 92-га окрема штурмова бригада, солдат Павло Кіса, дякую за сміливість, солдати. 42-га окрема механізована бригада, молодший сержант Максим Омбиш, дякую за хоробрість і за збереження життів побратимів. 26-та окрема артилерійська бригада, головний сержант Олександр Федорчук, дякую за знищення окупанта. 25-та окрема повітряно-десантна бригада, сержант Андрій Журавльов, фахівець аеророзвідки. Дякую. 47-ма окрема механізована бригада, молодші сержанти Юрій Святенко та Дмитро Семенник. Вдвох знищили ворожу диверсійну групу біля Авдіївського заводу. Молодці. 23-я окрема механізована бригада, молодший сержант Роман Луценко. Дякую за потужні бойові результати. 704-й полк радіаційного, біологічного та хімічного захисту, старший солдат Мар'ян Порціна. Дякую за сміливість, воїни, за саме таку сміливість, яка стала символом українського захисту. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Естонії і про збереження підтримки України партнерами загалом, і про цілком конкретні речі, які потрібні нашій державі, нашим воїнам, щоб досягати необхідних результатів. Я вдячний за розуміння, за допомогу. Звичайно, обговорили і питання єдності Євросоюзу, передусім в контексті відкриття переговорів з Україною щодо вступу до ЄС. Україна виконує всі зобов'язання. Ми вже неодноразово це доводили. Сьогодні, до речі, Верховна Рада України ухвалила необхідні закони відповідно до рекомендацій Єврокомісії у сферах антикорупції та прав національних меншин. Враховано висновки Венеційської комісії конкретно щодо національних спільнот. Ми очікуємо, що зусилля України будуть належним чином оцінені лідерами Євросоюзу. І відповідні європейські обіцянки України будуть виконані. У нас було 7 рекомендацій. Ми зробили все, що від нас чекали на грудень. І ми продовжуємо нашу активну зовнішньополітичну роботу, щоб наблизити позитив для України. І щодо оборони,
І щодо макрофіну, щодо політичної та мотиваційної сили. Кожен, хто захищає свободу, потребує відчуття, що він чи вона не наодинці. Вільний світ має бути об'єднаним. І щоб бути дійсно успішною, Україна має бути донором єднання. Кожен наш зовнішньополітичний крок направлений саме на це. Зокрема, сьогодні у Києві відбулася перша зустріч учасників нашої нової міжнародної коаліції щодо повернення дітей, які були депортовані в Росію з тимчасово окупованих територій. Ми об'єднуємо заради звільнення дітей і держави, і міжнародні організації, і громадських лідерів з різних країн світу, юридичних фахівців. Я дякую усім, хто приєднався до цієї роботи вже, хто забезпечує конкретні правові результати вже, зокрема і ордери Міжнародного кримінального суду щодо російських посадовців і, звичайно, усім, чиє посередництво та вплив допомагають повертати дітей додому, в Україну. Ще одне. Наша розвідка, наші дипломати продовжують евакуацію громадян України з сектору Гази. Увесь день сьогодні триває виведення наших людей на безпечну територію. Ще майже 40 громадян України в безпеці. Дякую. Дякую, ГУР. Дякую нашим дипломатам. Дякую нашим друзям в регіоні. Слава усім, хто б'ється і працює заради України та українців. Слава нашому потужному народу. Слава Україні!